The revolution will not be televised. Will not be televised. Not be televised. The revolution will be no rerun, brothers. The revolution will be live. Раз, раз, йо. Ага. Давайте поговоримо. Ха, питаєш, чому нема альбому? Невідомо нікому. Можна було б давно замутити бомбу, загнати в кому всіх. Але нікому, видно, не хочеться брати на душу цей гріх. А я люблю так: вокзал, поїзд, вокзал, клуб. Я на сцені і ти труп. По моїй вірі треба читати у прямому ефірі, а записи – це так, для краси. Спілкуючись наживо, означає ніколи не попадати криво, все зрозуміло. А якщо щось раптом не зрозуміло, підійшов і спитав, ось що важливо. План, пиво і живе чтиво, при вірних пропорціях творять диво. Магія слова, якщо вона до використання готова, може показати справжнє шоу. Не питайте в поета, чому куплети своїх секретів він не пише на касети. Не питайте в поета, чому секрети своїх куплетів він не пише на касети. Йоу. Не запитуйте, угу. Не запитуйте поета, чому? А я очікую на ходи, незважаючи на примхи природи, без винагороди, завжди готовий до походу, хлібом не корми, дай почитати народу, да, так походу. Да, я люблю всю касту об'єдиненную, крьосную сім'ю, і солдатів бетонної лірики, супермужики. Ні, я нікого не вчу. Про те, кого я не люблю, я промовчу тактовно, і так повно гамна. Там той на того написав діс, а от вам біснейка піс під самий ніс. Скажіть чіз, зараз буде шота, типа фото. Тож воно так і є, ті, хто на це клює, проти вітру плює. Чуєш? Гавкають на людей лише ті, хто сам погруз у своїй власній злості. Діти, які бавляться в ігри, дорослі або старпьори, або попсові камівояжори. Собаки гавкають, караван піздує далі. Хоть на одній каші, а зате на наші. Без фальші, наші слова як маваші, або як поцілунок за вушком, правда, подружка? Нема кращих, є унікальні кадри, і кожен з них використовує свої власні фарби. Їхні слова, шаради, в них просять поради, їх завжди раді бачити на кожному паті. В своєму граді, вони не спереді, ні ззаді, вони просто поруч, про них говорять. Вони таке творять на своїх концертах, можна вмерти і стерти з пам'яті. Зустрічі ці неможливо, завжди палиться в мішку шило, чуєш, брате? Я веду до того, що талант не спіздити, не придбати. Ага. Не спіздити, не придбати. Не спіздити, не придбати. Не запитуйте в поета, чому секрети своїх куплетів він не пише на касети. Не питайте в поета, чому секрети своїх куплетів ще не на касети. Йоу. Да вот щось таке. Чик-чик, я. Раз, раз. Ага. Чому ж так мало зроблено кроків до цілі? На касет. Мег Джим. Амбас Фамилі.